35-річний житель села Мала Токмачка Пологівського району області загинув сьогодні внаслідок ворожого артобстрілу, повідомив у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. У Приморському дістали травм троє жителів Запоріжжя, які з транспортної зупинки йшли на дачні ділянки. Це двоє жінок 54 та 72 років, а також 66-річний чоловік. У Воздвижівці російськими снарядами зруйновані три будинки. Поранення середньої тяжкості дістав 40-річний чоловік, повідомив Юрій Малашко.